Останнім часом ми часто чуємо про намагання росіян провести якісь там референдуми на окупованих українських територіях. Але щось їм постійно заважає. Чи вдасться окупантам провести так звані референдуми і навіщо вони їм взагалі потрібні? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Сучасна російсько-українська війна розпочалася в лютому 2014 року з окупації Криму. Саме тоді РФ провела свій перший псевдореферендум. На цьому зупинятись ворог не збирався і одразу окреслив свої амбіції в так званому проєкті «Новоросія». За задумом, доля Криму чекала на південні та східні області України. Щоправда, Збройні сили зменшили ворогу апетит, і йому довелося зупинитись на частинах Донеччини та Луганщини. І там також провели так звані референдуми. Росія, захопивши силою ці території, зараз намагається вжити заходів задля легітимізації своєї присутності, формуючи так звані референдуми, які за її задумом мають засвідчити, що ці території воліють перейти в склад Росії. Це класична тактика, яку вони застосовували, як я вже сказав, 2014 року в Криму, потім на Донбасі. Тим самим вони намагаються створити уявлення, що ось, мовляв, референдуми прийшли на цих територіях, мовляв, люди добровільно вирішили приєднатися до Росії, тому давайте будемо вважати, що це російські території. Однак між так званими референдумами у Криму та на Сході є різниця. В Криму українська армія з різних причин не чинила спротив, що дозволило окупантам спокійно проводити той же псевдореферендум. Такі обставини дали РФ можливість створити для внутрішньої аудиторії ілюзію добровільності та справедливості в окупації чужих територій. Хоча чудово розуміємо усю нікчемність цього так званого референдуму, який порушував не тільки українське, а й міжнародне законодавство, проведений без реальних спостерігачів та з мізерною явкою, які б цифри не намагались намалювати у Кремлі. Та навіть нікчемність кримського псевдореферендуму не йде у порівняння з тим, що було зроблено на Донеччині та Луганщині. Адже на так звані референдуми під час ведення бойових дій взагалі ніхто не зважав. Це повна профанація. Це нікчемні акти, які не мають жодної дії. У нас не може бути сецесії. Сецесії – це відокремлення якоїсь частини території нашої держави, умовно, через референдум, до прикладу. Навіть в мирний час це заборонено. Це навіть в мирний час. Не те, що кажучи воєнний, бо в нас є правовий режим, так, воєнного стану, де чітко стаття забороняє проведення будь-яких референдумів, всеукраїнських, місцевих. Це абсолютно не обговорюється. З початком повномасштабного вторгнення росіяни мали ілюзію, що в Україні на них чекають з квітами. Особливо на півдні, де вони, схоже, розраховували на кримський сценарій. Тож одразу після захоплення завели мову про референдум на захоплених територіях Херсонщини та Запоріжжя. Однак одна річ – бажання та амбіції, зовсім інша – реальність. На цих територіях вони не те, що не змогли реалізувати кримський сценарій, не вийшло навіть умовно Донецького. Адже зараз йдеться не тільки про протидію наших Збройних сил. Населення цих областей яскраво показало окупантам – їх тут ніхто не чекав. Виникли і банальні бюрократичні проблеми. Зібрати дані на виборців виявилось непросто. Тому окупанти розгорнули кампанію з паспортизації українців за взірцем ОРДЛО. Але люди здебільшого не хочуть брати ці паспорти. Люди на Херсонщині не бажають жити в російській окупації. Люди на Херсонщині асоціюють себе повністю громадянами України і воліють жити на території своєї держави. Тому, звичайно, вони в переважній більшості відмовляються і від паспортів, і від участі в так званих референдумах, і від роботи в школах за російською системою. Тобто люди чітко усвідомлюють, що вони не хочуть жити, по-перше, під російською окупацією, і вони не хочуть втрачати зв'язок зі своєю державою. Звісно, РФ така ситуація не влаштовує, тому вдається до типових для неї практик, зокрема до шантажу. Насамперед це пенсіонери, які, отримуючи гуманітарну допомогу, змушені отримувати російські паспорти. Росія вибудувала саме систему так, що люди, які залежать, умовно кажучи, від гуманітарної допомоги, мають отримати місцеві окупаційні документи.
бути. Але, як я вже сказав, за нашою інформацією, ми не бачимо високого тренду, високого попиту на російські паспорти на окупованому півдні. До паспорту РФ справді варто ставитись особливо обережно, адже його отримання може вас зробити мішенню для мобілізації в армію окупанта. А тут вже слід розуміти, за це буде відповідальність. Якщо не одразу від наших Збройних сил, то далі від правоохоронців за колабораціонізм. Я перепрошую, але я мушу це говорити, тому що це правда. Ми маємо свідчення про те, що умовні квазіутворення ЛНР, так звана, 55% мобілізованих, це колишні громадяни України, які вирішили в такий спосіб, я не знаю кожен для себе, що зробити, але отримали паспорти і були мобілізовані. Це вже ті, про яких ми говоримо в минулому часі. Вони просто загинули. 55% чоловіків, які були мобілізовані. Уявіть собі, коли ви отримали паспорт і вас відразу мобілізували. У вас немає жодного вибору. Однак є випадки, у яких російський паспорт все ж може допомогти українцям на окупованих територіях, зокрема, для виїзду з них. Єдиний, кажу, як для мене випадок, який може бути використаний в даному випадку, щоб взяти паспорт, це щоб врятуватися з цих територій. Бо не можна пересуватися територією, ми це знаємо, і навіть через тимчасово окупований український Крим для цього треба документи. І якщо люди не можуть зробити це з українськими документами, і для того, щоб виїхати на територію Європейського Союзу, а потім повернутися до України, потрібно взяти документ окупанта, це треба робити. Референдум постійно відкладається. Більш того, для організації псевдореферендуму окупантам необхідно набрати персонал. Дуже бажано з місцевих, які знають особливості регіону, людей та можуть мати на них певний вплив. І хоч такого персоналу потрібно не так і багато, навіть з цим у росіян є проблеми. Немає з ким проводити. Люди опираються таким референдумом. Ви ж бачите, вже 3 чи 4 рази переносили, то вони створювали Херсонську губернію, потім вони створювали Хенери, потім вони створювали Росію тут, на цих територіях. Одним словом, вони розуміють свою безсилість і з люті з таких речей намагаються хоч щось, принаймні щось зробити. Навіть ті зрадники, які не мають жодних принципів, але мають бажання підзаробити рублів, побоюються відповідальності. Українські правоохоронці регулярно оголошують підозри колабораціоністам, а у декого навіть вибухають машини з наслідками різного ступеню тяжкості. Однак, що ж буде з тими, хто все ж отримав паспорт РФ? Адже далеко не завжди це зрадники. Часто це жертви. Якщо людина бере паспорт, щоб втекти, визволитись з тимчасово окупованої території, очевидно, що такі люди не будуть притягнуті до відповідальності. А якщо люди дійсно, маючи на меті, крім співпраці, крім колаборантства, ще й отримати паспорт громадян Російської Федерації, щоб обійняти, до прикладу, якісь посади в органах місцевого самоврядування чи державної служби, звичайно, це є той випадок, коли ми криміналізуємо таку діяльність і люди будуть отримувати реальні строки по 10 років з конфіскацією майна. Україна демонструє тверді наміри відвоювати загарбані території. ЗСУ тиснуть росіян на Південному фронті. У ворожому тилу вибухають склади. На вулицях окупованих міст регулярно з'являються листівки про повернення законної влади. Відтак, окупанти квапляться з проведенням референдуму, але досі не наважуються його провести. Росія в черговий раз прорахувалася в своїх підрахунках і, звичайно, вони зараз відчувають шалені труднощі в організації так званих цих процесів з легітимізації, тому вони йдуть не за планом. І ми комунікуємо з нашими людьми, які зараз опинилися на тимчасово окупованих територіях. Ми доносимо сигнал про те, що українська держава про них не забула, українська держава обов'язково звільнить ці території, і ми закликаємо всіх наших людей, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, не співпрацювати з російською окупаційною адміністрацією, тим самим не надавати їй можливостей легітимізувати її окупацію. Та навіть якщо уявити, що РФ все ж проведе псевдореферендуми на захоплених територіях, що це їм дасть? На що вони сподіваються? Бо наразі ці наміри більше нагадують спроби надурити самих себе. Оце має бути таке пояснення недолуге, нікчемне і абсолютно нікому не потрібне пояснення. Знаєте, чому нікому не потрібне?
Бо останні події в нашому українському Криму, так, коли, як ми сміємось, бавовна так спрацьовувала і спрацьовувала, говорить про те, що Росія дарма вважає і вважала, що коли вона провела референдум, це буде вважатися її територією, і тут уже ніхто не ризикне і ніхто не буде мати права посягати, бо... І ви побачили, як це виглядає. Тікають, аж п'ятами накивали, так? Аж п'ятки блищать. Забирають свої ці літачки і поспішають це робити, бо розуміють, що ми будемо деокуповувати, в тому числі український Крим. Повірити у волевиявлення під дулами автоматів можуть, напевно, тільки умовні Вані з Наташами з умовної Сизрані. У цивілізованому ж світі в російські референдуми ніколи особливо не вірили, а зараз тим паче. Насправді ніхто цього, як то кажуть, не купує ні в Україні, ні в світі. Для міжнародної спільноти ці території залишаються Україною, тут немає ніяких ні винятків, ні сумнівів. Ба більше того, якщо ці референдуми відбудуться, то ми зараз якраз і говоримо з партнерами про це, що до Росії мають бути застосовані нові санкції. І якщо ви побачите, що після заклику президента України обмежити в'їзд росіян на територію Європейського Союзу, і це саме якраз і пов'язано з тим, що Росія робить на півдні, низка європейських країн вже фактично почала вживати заходів для того, щоб мінімізувати в'їзд громадян Росії на територію Європейського Союзу. А тепер головне про так звані референдуми. РФ може їх провести хоч 1000, хоч 2. Нас це абсолютно не цікавить. Крим, Донеччина, Луганщина, Херсонщина, Запоріжжя – це Україна. І жодних поступок бути не може. Ми будемо боротись за Україну. Ось в Криму проводили вони свій референдум. Сильно це зараз цікавить місцевих продавців цигарок. З часом Україна поверне собі всі території і після таких випробувань стане тільки сильнішою. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!